Паралельно із масованим ракетним обстрілом мирних українських міст, сьогодні, 10 вересня, Росія запустила хвилю фейків і дезінформації, аби ще більше дестабілізувати українське суспільство. Так, за одним із повідомлень рашистів, Володимир Зеленський нібито був евакуйований з Києва. Це неправда. Такий самий фейк Росія розганяла і 24 лютого, і незадовго після цього. Мовляв, і президент, і все керівництво країни давно евакуйоване. І жодного разу, як і сьогодні, підтвердження словам рашистів не було. Сьогодні президент України записав відеозвернення з Банкової об 11:02, поки у Києві тривала повітряна тривога. За іншим повідомленням Росії, нібито з Білорусі розпочався наступ на північ України. Однак це також неправда і чергове залякування. Проривів чи наступальних дій з боку Білорусі та Росії не зафіксовано. Також голова Чернігівської обласної військової адміністрації повідомив, що ситуація на держкордоні України контрольована. Повідомляли пропагандисти і про те, що нібито одночасно із ракетними ударами почався наступ рашистів по всій лінії фронту. Однак ця інформація не підтверджена ані Генштабом ЗСУ, ані з будь-якого іншого джерела. ЗСУ продовжують наступ та утримують під контролем звільнені території. Після перших повідомлень про пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури рашисти радісно відзвітували, нібито в Україні було повністю знищено усю інфраструктуру. Однак це неправда. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про пошкодження 11 об'єктів інфраструктури. Станом на 13:00 у Харкові почалося відновлення енергопостачання і тривали роботи з ліквідації наслідків ударів у Києві. А в Офісі президента та Укренерго попередили, що може бути лише тимчасове відключення електроенергії. А ще пропагандисти почали поширювати чутки, мовляв, посольствам в усному порядку повідомили про початок евакуації. Однак ця інформація також не підтверджена. Посольство США рекомендувало своїм громадянам виїхати з країни. Однак про евакуацію посольства не йшлося. А от будівля консульства Німеччини в Києві постраждала від російських ударів.